студии. Роман, здравствуйте. Роман, здравствуйте, как вы нас слышите? Доброго вечора, добре, чую вас. Як ви мене чуєте? Пане Романе, чудово. Чуємо, будь ласка. Ну, спочатку дуже цікаво дізнатись від вас ситуація в Золотому. Чи спокійно там, чи є обстріли від ворога? Будь ласка, коротко і потім до теми. Обстріли. Ми вже знаходимося тут тиждень, і за цей день жодної доби не було без обстрілів. Тобто йде мова тільки про інтенсивність обстрілів супротивника в наш бік. Дійсно, наприклад, ця ніч була більш спокійна, там 2 дні тому було більше обстрілів, але так чи інакше жодної доби без обстрілів не обійшлося. Загалом ситуація залишається досить напруженою, скажімо так, стабільно напруженою, тому що місцеві жителі навіть, вони не знають, що їм робити в разі того, якщо буде так зване розведення військ. Вони прямо в прямому діалозі з нами, з тими ветеранами, які прийшли сьогодні, які знаходяться в Золотому, вони говорять про те, що а якщо ви поїдете, а що ж тут буде? Тобто, а якщо війська відійдуть? Ми не хочемо, щоб так було, як в Золотому 5, Золотому 6, яке після першого розведення так званого імені Порошенка опинилося під владою сепаратистів. Тому люди знаходяться в повній, скажімо так, розгубленості місцеві мешканці, і президент Зеленський не дав точної відповіді, тобто буде чи не буде це розведення. Пане Романе, от у мене якраз поточнення. Ми щойно буквально чули від міністра оборони України, що навпаки місцеві мешканці за розведення військ. Ви кажете протилежне. То безумовно, тому що це хто сказав, що за розведення, вибачте, не почув? Міністр оборони України. Я вам розкажу, як це було. Я бачив це на власні очі. Коли міністр оборони України приїхав в Золоте, також місцевий губернатор, відкритий сепаратист, також тут, то зігнали. Я просто був, власне кажучи, на місці подій в Золотому 4 біля відділку поліції. Зігнали, запросили або звезли імпровізований такий мітинг імені губернатора, людей, які знаходяться або там біля Первомайська на території вже окупованій, або дійсно, які, скажімо так, вони проти України, але їх акумульовано звезли в одне місце, і туди саме привезли і міністра оборони, і губернатор там виступав. Тому це було цілковите шоу. І міністр оборони дуже швидко поїхав звідти. І після чого, до речі, і Троян, заступник голови Нацполіції, заявив про те, що і ветеранів вже немає в Золотому. Хоча ми записали звернення, ви можете побачити на телеграм-каналі останній блокпост про те, що залишаємося тут. Тому стосовно слів міністра оборони, це була суцільний спектакль, і це можна довести дуже легко. Ми це бачили на власні очі. І коли це було, і дата, і час.